Ранок у столиці. Традиційно о цій порі ми підготували для вас добірку цікавих та свіжих новин. У студії Аліна Матвійчук. Вітаю. Вибухівку цієї ночі шукали у парку «Перемога». За даними інформатора, випадковий перехожий прогулювався ввечері парком і побачив у траві сумку для ноутбука. Вона була відкрита, всередині лежав якийсь пристрій, обмотаний скотчем і миготіла лампочка. Чоловік одразу викликав правоохоронців, а ті – вибухотехніків. Район інциденту оточили і частково перекрили сусідню вулицю. На щастя, мінування не підтвердилося. У сумці вибухотехніки виявили лише саморобний зарядний пристрій, який не становив жодної загрози. У столиці шукають породілю, яка викинула свою дитину. Мертву новонароджену дівчинку знайшли випадкові перехожі у лісосмузі неподалік Староборисполської вулиці. Тіло дитини лежало в пакеті під гілками хвої. Що стало причиною її смерті, встановлює слід судово-медична експертиза. У разі доведення умисного вбивства жінці загрожує покарання до 5 років позбавлення або обмеження волі. Наразі ця подія кваліфікована за статтею 117 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Відповідальність за цей злочин передбачена у вигляді до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той же термін. Наразі призначена низка експертиз. Проводяться всі необхідні слідчі, розшукові заходи по встановленню жінки, яка це зробила. Один український захисник був поранений минулої доби на сході країни. 2 березня російські окупаційні війська 7 разів відкривали вогонь по позиціям наших військ, тричі застосувавши озброєння, заборонене мінськими домовленостями. За даними розвідки, минулої доби одного окупанта було ліквідовано та одного поранено. Крім того, знищено одну одиницю військової техніки противника. Спочатку цієї доби ворог двічі обстріляв позиції наших військ поблизу населених пунктів Новозванівка та Золоте-4. Втрат серед наших захисників немає. Національні дружини відзначили 2-ту річницю свого заснування урочистим маршем. Порядку в центрі маршу в центрі Києва. Колони пройшли Хрещатиком до басейну і звідти бульваром Лесі Українки попрямували до косого капоніру Київської фортеці, де і відбувалася вогняна містерія. Там вони вручили офіційні стяги Луцький та Івано-Франківський ланка, які впродовж року проявили себе якнайкраще. Під час акції також оголосили про створення 2 великих підрозділів – Південь та Схід. Національні дружини позиціонують себе як націоналістична організація, головною метою якої є утвердження порядку і дисципліни в правовому полі держави. Постійна боротьба з незаконним гральним бізнесом, з наливайками, з, скажімо так, кримінальними елементами, які заважають жити українцям, скажімо, таке явище, як тітушки. В такому ключі працюємо вже 2-й рік. Наш основний меседж – те, що ми найдисциплінованіша, найорганізованіша сила українського націоналізму. Тобто ми є авангардом українського націоналізму. Керуюча компанія Шевченківського району перерахувала мешканцям за неякісні послуги 2,6 мільйона гривень. Про це повідомив директор керуючої компанії на брифінгу у КМДА. Він зазначив, що керуючі компанії соціально відповідальними підприємствами і у разі неякісних або ненаданих послуг коригують нарахування киянам. Ми змушені щодня реагувати на ті аварійні ситуації, які відбуваються в будинках. І протягом однієї доби максимально ми ліквідуємо ці аварійні ситуації для забезпечення мешканців своєчасно якісними послугами. Перевірити порядок нарахування за послуги з комунальних послуг та утримання будинків на прибудинкових територіях кияни можуть у центрах комунального сервісу. Про це повідомив генеральний директор Центру комунального сервісу Андрій Щербина. У закладах ви можете отримати роз'яснення щодо порядку нарахувань чи звірити розрахунки. Щербина також нагадав, що те саме можна зробити і дистанційно з допомогою онлайн-сервісів. Ресурси дозволяють отримувати інформацію про щомісячні нарахування.
нарахування з усіх комунальних послуг, отримувати на електронну пошту рахунок та сплачувати за спожите. Власники картки киянина розраховуються без комісії. Екологічна катастрофа близько. До 2050 року Україна поступово перетвориться на пустелю і почне імпортувати питну воду. Про це заявили в громадській організації «Чистий Дніпро». Важко повірити, але наша держава має один з найнижчих рівнів забезпечення водними ресурсами серед країн Європи, зазначили організатори заходу. Дефіцит води стане відчутним вже через 10 років, а все через глобальне потепління, заміщення кліматичних зон, нераціональне використання водних ресурсів та застаріле очисне обладнання. Тож уже зараз, наголошують в організації, варто впровадити нову екологічну програму «Порятунок Дніпра», яка вирішила низку проблем, а саме подбає про очищення водою від замулення, залісення територій та боротиметься з водяним горіхом, який знищує рибу. До 2050 року є тенденція, що територія посушливої, то дуже посушливої території, зросте ще на 20-30%. А у 2100-му в Україні зі статусом вологого регіону залишиться лише частина Волинського Полісся. А решта території буде напівпустелею, а на півдні країни навіть пустелею. Реінкарнація старих, зламаних або ж просто непотрібних парасоль. У столиці їх почали приймати на переробку. Акція стартувала зовсім нещодавно, але люди відгукнулися доволі активно і вже встигли зібрати понад 50 парасольок. Із них виготовлятимуть багаторазові бахіли, адже одноразові дуже важко переробляти, здебільшого їх тільки спалюють. Нести парасолі можна за адресою Саперно-Слобідська, 25/4. Ми знайшли майстриню, яка може це зробити. Власне, вона шиє з тканини якась парасольки, вона дуже міцна, вона водонепроникна. З тканини ми будемо робити бахіли. З нами вже зв'язались художники, які хочуть зробити зі спиць арт-об'єкт, і ми також спиці будемо збирати окремо і передамо їм для арт-об'єкту. Пластикові ручки ми скрутимо і віддамо на переробку або на спалювання. У столичному метро можуть з'явитися дефібрилятори. Щоправда, за умови, якщо відповідна петиція на сайті міськради отримує 10 тисяч голосів. Дефібрилятори на зупинках громадського транспорту – це звична практика у багатьох країнах світу. У столичному метрополітені вже проводять консультації, як реалізувати такий проект. Адже питань виникає чимало, які саме, де і за яку ціну. Медики ж кажуть, що в метро можуть бути лише спеціальні автоматичні дефібрилятори голосовими підказками. Їх може виконувати і не фахівець. Підтримати петицію на сайті міськради закликала і виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на своїй сторінці у Фейсбук. Номер петиції 8520. Залишилося півтора місяця до кінця голосування. За статистикою загальноукраїнською, 63 випадки смертності людей в Україні – це серцево-судинні захворювання. Розуміючи той масив людей, які ми перевозимо, є чітке розуміння, що таку програму треба впроваджувати і вона може врятувати життя. Тільки якщо буде виконана голосова інструкція, він може спрацювати. Але цього мало, він працює тільки виключно тоді, коли дійсно є щось не так з серцем, тобто серце неправильно працює або взагалі не працює. Дефібрилятор сам скаже, що це не моє. Це інша причина. Втрати свідомості. Інша. Але 90% і більше може це, власне, порушення ритму серця. Тому він 90% має спрацювати. У березні кияни традиційно зможуть обстежитись на пересувному флюорографі. Працюватиме він з 10 до 17.00. Після обстеження усі охочі зможуть отримати довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Нагадаю, туберкульоз є виліковним у разі вчасної діагностики та дотримання процедури лікування. Свіжий графік роботи пересувного флюорографа можна знайти на сайті Департаменту охорони здоров'я. Вже 6 березня обстежитися можна у Дарницькому районі міста на Харківському шосе 121/3. Чи бачили ви котяче королівство? Якщо ні, то ви ще матимете таку змогу сьогодні до кінця доби в українському домі. Дійсно правлять пухнасті і вухасті муркотуни. У шоу беруть участь понад
понад два десятки різних порід, а загалом до Києва з різних куточків світу приїхали більше 250 вусатих учасників. Вистава котів безкоштовна, можна як просто прийти подивитися, набратися позитиву на наступний тиждень, так і придбати собі домашнього улюбленця. Також можна прийти на бал зі своїм пухнастим товаришем і позмагатись у категорії «Хатні улюбленці». Она очень нежная, добродушная, я не знаю, то есть не агрессивная. Она всем подойдет, кто хочет, чтобы ласковое животное рядышком было. Так вот этот мейкун. Порода как спокойная, так и игривая. Очень контактные животные, любят очень деток. У меня с детьми играют все, то есть не агрессивные, ласковые. То есть, если хотите друга найти, великолепное животное. Ну, то есть, ви ж видите, вот спокойно абсолютно котеночек лежит. На цю годину з новин у мене все. Наступний інформаційний випуск. Не пропустіть об 11 годині. Зустрінемось, а за мить не перемикайте «Ранок у мегаполісі».